Сполучені Штати запровадять мито на автомобілі з Мексикою, якщо влада країни упродовж року не зупинить наркотрафік через американський кордон. Про це заявив Дональд Трамп. Хоча раніше глава Білого Дому грозився повністю закрити кордон. Та після консультації з економічними радниками усвідомив, що це загрожує великими фінансовими втратами для обох сторін. Це, до речі, не єдина претензія Трампа до Мексики. Раніше американський лідер вимагав у мексиканської влади вжити заходів щодо потоку мігрантів з Латинської Америки. У відповідь отримав відмову.